Ну, давайте поговоримо, як би ви назвали той етап війни, в якому ми зараз всі перебуваємо. Що я маю на увазі? Війна змінюється, очевидно, йде третій рік. Були великі сподівання на контрнаступ, були очікування наступу росіян навесні цього року. Як би ви окреслили те, що зараз відбувається на фронті? Найкритичніший етап війни, якщо ми говоримо про 2.5 роки загострення, для мене війна не 2.5 роки і не 10. Звісно. Я бачу війну от в набагато ширшому, декілька сотлітньому, навіть тисячолітньому контексті, але про це можна довго говорити. То от, якщо ми говоримо про цей момент загострення, то це зараз найкритичніший момент. Чому? Тому що, по-перше, ми бачили події, відчували їх на собі, а люди могли можливість бачити, спостерігати події Авдіївки, після Авдіївки, там ледь не прориву фронту противником. І зараз наступив момент певного заспокоєння. Тобто нібито ситуація стабілізована, хоча вона не стабілізована, ситуація продовжує бути критичною. Але от у засобах масової інформації і там на Deep State Map, да, от люди ж дуже часто люблять оновлювати Deep State Map і робити якісь висновки собі. Здається, що вона стабілізована. Я вважаю, що це найкритичніший момент, оскільки це знову момент розслаблення. Зараз люди вчергово подумають, що от, ситуацію на фронті вдалося стабілізувати. Ну, куди вони ще максимум пройдуть, ще може там десь Донецьку і Луганську область завоюють, десь ще трохи. А давайте переговоримо тити, а давайте ще щось зробимо. Ну, от, немає єднання у суспільстві. На превеликий жаль, от мені задають питання, от, а ви там світ військових, світ цивільних. Я не ділю світ військових і цивільних, я ділю світ українців і світ хахлів. І, на превеликий жаль, хахлів сьогодні набагато більше. Якщо от мене запитати, як я визначаю хахла, як я його відрізняю від українця, то таким чином, що хахол у Дніпропетровську погодиться на те, щоб віддати Донецьку і Луганську області, хахол у Києві погодиться на те, щоб віддати Лівобережну Україну, а хахол у Львові погодиться на те, щоб віддати Україну по Збручу. От це відмінність хахла. І, на превеликий жаль, оце тимчасово, да, от стабілізація, немає справді сьогодні таких проривів, які були раніше, хоча той результат, який є сьогодні, він досягається виключно на ентузіазмі людей в окопах. На превеликий жаль... І виснажені у тому числі. Ну, дуже виснажені. На превеликий жаль, от результат показує, що далі буде тільки гірше, якщо не буде ніяких змін.